своїм столом хочу побачити шість щасливчиків. Авраам уже тицяє пальцем, він не може так, щоб не помогти мені вибрати. Американська рука і тут вказує українцям, що вибирати. Тому я з радістю запрошую вас. Хто не одружені, підніміть руку. Хто ще не із тих, хто встали, не одружені? Є такі? Де? О, брате, ходіть сюди. Так, уже троє є. Так, Ровенських. Петя Чикиренда, благословити Господь, іди сюди, мій дорогенький. Прошу? Одеських, да, ще один брат сідає. Так, у кого є внуки? Внуки є. Внуки є у цієї сестри. Харків проситься, да, будь ласка? Да, прошу. Але брати помагають сестрі. Ну, молодці, джентльмени. Джентльмени. Це щоб... Так, у нас залишилось насправді одне вакантне місце. Я тут хочу... Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я хочу сідовласого когось побачити. Знаєте, ще бородатих у нас тут... Ні, є один бородатий, але хай ще один буде, будь ласка. Все, прошу всіх сісти. Ви маєте взяти всі зараз, дорогенькі, відкрити ось цей матеріал. Пам'ятаєте те, що вам роздавали з самого початку? Називається «Представлення великого експерименту». Знайдіть, будь ласка, особливо ті, хто за спиною моєю, не поспішайте, але знайдіть ось цей матеріал, який називається «Представлення великого експерименту». «Представлення великого експерименту». Молодці! Я зараз веду вас в курс справи, що ми будемо робити з цими прекрасними п'ятьма братами і прекрасною сестрою. Зараз я за цим столом буду моделювати зустріч, яку ви будете проводити у себе за столом. Ви чуєте? Те, що зараз буде відбуватися тут, ви стаєте такими учасниками, сторонніми свідками першої нашої ввідної зустрічі до курсу «Фінансова свобода». До речі, нагадайте, скільки уроків у фінансовій свободі? 20. А зустрічей знаєте, скільки буде? 22. Перша, ось це зараз, так звана ввідна, коли люди прийдуть знайомитися, в них нема ні уроку, вони, можливо, тільки почули щось там про фінансову свободу. Це буде перша, так звана нульова. І ось та 22-ге, це буде свято. А між першою і останньою буде безпосередньо 20 чітких уроків. Це зрозуміло? Добре. Тут є ще один мікрофончик. Ось так, прошу. Я впевнений, що коли ми зберемося перший раз за столом, то усім нам буде надзвичайно важливо, що зробити? Познайомитись. Абсолютно вірно. Що я попрошу зараз? Щоб ви сказали своє ім'я, сказали свій статус сімейний і спробували сказати якесь своє одне очікування від цього курсу під назвою «Фінансова свобода». Фінансова свобода, фінансовий мир, великий експеримент – все це синоніми цього курсу. Якщо у вас є якісь очікування, питання моє зрозуміле? Ваше ім'я, ваш сімейний статус і що би ви надіялися отримати протягом цього курсу? І почнемо ми з вас, брате дорогий, прошу. Так? Угу, так, увімкнений. Меня зовут Геннадий. Я женат. У меня трое детей, один внук. Геннадий, дуже приємно. Из Сєвєродонецька, Луганская область. Ага. Очікування. Ну, во-первых, лично в своей жизни, чтобы ну, действительно было... отношение к финансам и библейское, и вроде бы как правильно понимаешь, но все равно упорядочить, потому что в этом есть благословение. И, конечно, чтобы это было благословением и для других. Классно. Дуже дякуємо, Геннадій. Прошу далі.
сам, когда ты не переживешь, ты не сможешь помочь ей. Меня зовут Влад, я холост. Вот. Ну, я жду от этой программы обучения, во-первых, это мир, конечно, финансовый. Ну и чтобы дальше правильно распоряжаться деньгами, вот, потому что это, в этом проблема всегда. Хочется что-то такого купить, ну, которое второстепенное. Вот. А когда нужное, ты думаешь, ну вроде потом, а сейчас уже начинаешь понимать, что наоборот Господь дает мудрости в том, что самое необходимое взять, то, что нужно. Там, вот. Класно, Влад, дуже приємно. Владе, скажіть, будь ласка, ви ще не одружений, тільки порядок у фінансах вам принесе мир душевний? Ні, ні, звісно. Ага, не тільки, да? А можете, Влад, тако нам сказати, от яку найбільш важливу цінну рису ви хотіли бачити в своїй потенційній нареченій, якщо все-таки вирішите одружуватись? То, мабуть, не знаю. Ви бачите, я вийшов за межі фінансової свободи. Це не говорить, що ну, ви повинні це робити. Так, тільки один? Или... Тільки один. Я розумію, список довгий у вас, брате. А можна два? Можна два. Ну, це вірність, терпіння. Вірність і терпіння. Це одно було, да? Ну. Хорошо, дякуємо, Влад. Вірність і терпіння. Чудово. Ми раді вас, Влади, бачити. Мене звуть Олександр. Я з Харкова. Я чекаю фінансової свободи. Почекайте, ми ще нічого не знаємо про вашу сім'ю. А, одружений. Разом зі своєю дружиною приїхав сюди. Алілуя. То в нас вдвічі більше буде фінансової свободи. Чекаю вивільнення часу для служіння Господу. Це фінансова свобода для того, щоб більше служити Господу. Я започаткував 5 громад по Україні. Я хочу більше приділяти уваги цим громадам і відкривати нові. Неймовірно, Олександре. Дякуємо. Раді вас бачити тут, серед нас. Мене звати Тетяна, город Львов. Я замужем. Я даже маленькое такое, до уверования, более 20 лет назад, я была женой, у меня был муж, а теперь наоборот. Он был замужем, да? Да. Ага. Нет, он был за женой. За женой. Ну, да, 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 за женой. Да. Да. А сейчас, когда я пришла к Господу, то пришлось полностью менять. Мы уже 20 лет были женаты, и полностью все менять приходит, пришлось. Так, разумение, понимание, и как личность после 40, и как... То, что 20 лет семья была. И сейчас с финансами очень многие принципы из разных источников, и мы ими пользуемся. А сюда приехали так, чтобы систематизировать. И так как мы наставляем семейные пары, молодежь, то для нас это очень важно, вот, именно чтобы наставлять правильно, систематизированно. Чудово. Вот. Тетяна, дуже приємно. Дякуємо. Дякуємо, Тетяна. Петро, Рівне, маю прекрасну дружину, звати її Альбіна, маю 3 синів і 1 дочку. Очікування... І скільки це щастя триває у вас уже разом? 17 років. Добре, пам'ятаю, гаразд. Так треба було, да. 17 років, да, ніби, да, точно. Очікування від, зокрема... Сюди як приїхав, да? Від курсу. Від курсу? Від курсу фінансової свободи. Ти не сюди приїхав, ти прийшов на групу, де будуть вивчати фінансову свободу. Значить, очікування в мене справді мати фінансову свободу, тому що це, ну, важливе питання, стикнувся в житті, це важлива сфера в житті. Вона впливає на всі сфери, через те хочеться мати в цьому порядок, мир, свободу. Петре, чи мали ви конфлікти з дружиною по темі фінансів? Мали. Це, я думаю, таке актуальне питання для сімей. Фінансові там покупки, недостачі, можливо, ще там куди вложувати, забирати. Через те це важливо знати, як це по-божу. Добре. Дуже дякуємо, Петре. Мене звати Павло, я з Одеси і холостий.
не одружений. І з цієї зустрічі я хочу взяти, щоб правильно розподіляти хоча б і не бути залежним від фінансів, і щоб більше часу не уділяти фінансам, а уділяти більше Богу і більше, щоб розмовляти навіть після цієї зустрічі з людьми, і щоб міг я сказати правильно, що я можу зробити і що я можу донести. Чудово. Чудово, насправді. Дуже приємно. Я зрозумів, ми всі тут, щоб пізнавати, для того, щоб самим ставати успішнішими і навіть іншим допомагати ставати успішнішими. Робити свої сім'ї міцнішими, хто їх має, а хто не має і мріє про них, вступати у них з певним стартовим капіталом, бажано і фінансів. Я правильно зрозумів, Влад? Чудово. Давайте помолимось про Боже благословення для нашої зустрічі. Господи, як приємно, що Ти залишив нам своє слово. В цьому Ти проявив особливу турботу про нас, людей, бо Ти захотів, щоб ми не ходили в темряві, не ходили з питаннями без відповідей. Ти дав нам своє слово, щоб воно вказувало, навчало, зміцнювало, умудряло нас. Всі ми хочемо вчитись. У кожного із нас є своя боротьба, недоліки, виклики, але ми хочемо ставати самі мудрішими і допомагати іншим ставати мудрішими в Тобі. Благослови нас у цьому, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Зверніть увагу, сторінка 7. Власне, з 7-ї сторінки ви маєте маленький конспект того, як має пройти перша зустріч. Знайшли, так? Да? Вона називається «Посібник до уроку». Мається на увазі до нульового, до вступного уроку. І на що я зверну вашу увагу? В російських 6. А, в російському 6. Зверніть увагу, 6. Дякую, Геннадій. Да. Дуже дякую. Це дуже важливо. Це разночтення тут виправлять, поки ми разом. Я прочитаю. Ви це не маєте читати на своєму уроці, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Ви, які будете в майбутньому представляти цей нульовий урок і проводити. Під час вступної зустрічі буде розглянуто тему представлення фінансової свободи як способу життя. Під час цієї зустрічі буде єдиний раз, коли ви, як керівник групи, звернетеся до групи з лекцією або проповіддю. Ви почули? Практично нульовий урок – це той виняток, коли ви, як модератор групи, лідер групи, маєте право говорити більше, ніж в усі інші уроки. І далі, оце де вступ написано, бачите, да? Потім фінансова свобода, оце такий короткий конспект вашої промови. Зрозуміли? Це те, що вам рекомендовано сказати на цій нульовій зустрічі. Питання, чи обов'язково все сказати, що тут буде написано? Ні. Ви маєте право прочитати, зануритись вдома, коли будете готуватися, звернути увагу, що дійсно важливо, а що можна випустити. Врешті-решт, це конспект, який ви не зобов'язані зазубрити на пам'ять і, прийшовши на першу зустріч, відчеканити його як якийсь робот. Зрозуміли, да? Це просто ідея, конспект, думки, які важливо подати в тій чи іншій формі. Це вже ваш вибір. Зверніть увагу, що тут не було такого початку написано, як я почав. Я вирішив почати саме так, нашу нульову зустріч. Мені здається, що це класно, криголам. Далі, на що я зверну увагу? Зразу пункт 1. Фінансова свобода. Що це? До речі, в вступі звертають увагу, що під час нульового уроку було б дуже добре, аби ми заакцентували увагу членів нашої групи на 4 простих істинах. Перша істина, яку потрібно спробувати донести учасникам групи – Божа щедрість. Ми повинні на цьому уроці проговорити про те, що Бог щедрий. Друге,
новозаповітний принцип про сіяння зараз та жнива згодом. Коротко, але що це означає? Що говорить про це новий заповіт? Третє. Бог бажає благословити нас понад міру. Ось це було б добре сказати на цьому нульовому уроці. І Бог, Ісус, пропонує нам долучитись до цього великого експерименту. Ось такі чотири ніби ключові думки, які ми було б добре в нульовому уроці, аби донесли. Спускаємось донизу очима. Фінансова свобода. Що це? Тут немає цього. А от я моїм дорогим новим друзям розкажу історію. Чи чули ви, шановні, ім'я адмірал Бьорд? Ви чули раніше це ім'я? Ні. Я розумію. Насправді це унікальний чоловік. Сміливий, цілеспрямований, який поставив кілька рекордів, будучи дослідником Арктики і Антарктиди. Уявіть собі, він перший, хто спромігся на літаку пролетіти через Південний полюс. До нього ніхто на літаку цього не робив. З ним сталася одна історія, яка ледь не поставила крапку в його житті і в його дослідницькій діяльності. Він залишався самотнім на базі дослідницькій. Мало пройти кілька місяців, допоки мали приєднатися ще учасники цієї експедиції. Йому самотньо було, не дивно, що він хотів якось себе підтримувати і в емоційній формі, і фізичній, тож він прогулювався, досліджуючи, просто гуляв. Якось він вийшов із свого намету, пройшов певну відстань, і розпочалася справжня антарктична буря. За лічені хвилини горизонт змінився. Хмари сірі насіялися, вітер страшенний, ураганний, і сніг. І цей досвідчений чоловік злякався. Знаєте чому? Він зрозумів, що він втратив з поля зору, в якому напрямку його намет. В яку сторону йти? Він розгубився і розумів, все приречений. Як бути? Єдине, що в його руках було, це металевий кийок. Як посох пасторський, тільки металевий кийок. Він встромив цей металевий кийок у землю, в лід застромив, відійшов на кілька десятків метрів і, бачучи цей кийок в полі зору, почав обходити радіусом навколо цього металевого кийка. Коли він це робив, кийок для нього став як маяк, як хоча б єдиним орієнтиром, де він уже нічого не бачив, нічого, крім снігу, сірих хмар і єдиний кийок. З кожним колом він збільшував радіус, надіючись, що при такому розкладі, врешті-решт, він натрапить на свій намет. В своєму щоденнику згодом він написав, що втратив ледь надію, і він зробив останні кілька кроків від цього кийка. Він майже не бачив його. В якісь моменти він дійсно втрачав його з поля зору через бурю. Він розумів, що це останнє коло. Останнє коло. Проходячи це останнє коло, з ним сталося чудо. Він буквально ввалився у вхід до свого намету і таким чином вижив. Про що ця історія? Це історія про, здавалося б, успішного, сильного, самовпевненого в міру чоловіка, який мав досвід виживання. Так. Але це історія про те, що кожен із нас може зустріти труднощі і випробування. І ми можемо заблукати. Ми можемо заблукати в питанні фінансів. Куди йти? В якому напрямку рухатись? Брати позику чи не брати? Брати кредит чи не брати? Купувати це по вигідній пропозиції чи не купувати? Як виховувати своїх дітей? І знаєте що? Це історія про те, що нам потрібен орієнтир. Надійний, стабільний орієнтир, тримаючись за який ми не заблукаємо, а прийдемо в потрібне поле або в потрібне місце. Так ось те, що ми будемо з вами робити протягом 20 наступних уроків, можна сказати, це карта, яку ми отримуємо від самого Бога,
карта, слідуючи якій ми прийдемо до того, що називається фінансовий мир, фінансова свобода. Ласкаво просимо, і це буде справжнім Божим подарунком для кожного із нас. От я використав цю історію. Зверніть її увагу, що тут її немає. А я використав. Номер два. Нерозуміння того, що Бог – це великий дарувальник. Перегорнули сторіночку, бачите, да? А я задам моїм друзям запитання. Можна ми почнемо, Павло, з тебе? І в протилежному напрямку за годинниковою стрілкою нехай кожен із вас скаже рису Бога, чесноту Бога, яка для вас особлива, найбільш важлива, значима, найбільш надихаюча, риса Бога, яка захоплює вас. Павло, готовий? Його любов, в першу чергу, я можна я розкажу історію, да? І одного разу жінка жила дуже, дуже бідно. І, несмотря на те, що вона жила дуже бідно, вона хотіла подякувати Богу і пішла на Всесвітнє радіо і подякувала Богу. І один дуже сильний атеїст, він почув це і попросив свою дружину, щоб вона знайшла і купила їй все, що їй треба. Та знайшла, купила їй все, що треба, і прийшла до неї. І говорить, каже, от вам принесли подарунки. Тобто, і та засміялася, подякувала Богу. І жінка вже коли уходила, каже, а вам не цікаво, каже, від кого це? Від кого ці подарунки? Каже, я знаю, від кого ці подарунки. Вона каже, ну, мені цікаво теж, каже, від кого? Каже, звичайно ж, від Бога. Та їй говорять, ні, каже, це від дьявола. Каже, я з кожною хвилиною, яка і секундою, не перестаю, говорить, дивуватися і укріплятися в силі, що, каже, навіть коли Бог роздає завдання, навіть сатана підкорюється. Дякуємо, Павло. Петре? Ну, я думаю, що саме більше приваблює добрий Бог, милуючий, але разом з тим, може, в темі фінансів Бог є Бог порядку. Це теж воно захоплює. Дякую. Ну, ми знаємо, що Бог все знає наперед і завжди знав. И меня восхищает в нем как раз вот Голгофский крест, потому что он знал, что миллиарды людей не согласятся, не пойдут за ним, а он пошел ради них и ради каждого из этих, которые не согласятся. Он все равно платил своей кровью. Wow. То есть его милость. Да. И последний вот как раз год у нас там серьезные были проблемы в церкви, и вот милость. Mm-hmm. Над теми людьми, хто неправильно даже веде себе, милость. Дякую. Чудово. Для мене дуже Олександр. Важливо, що Бог всемогутній, всесильний, і це дає мені захист, впевненість, і коли дуже тяжко, сили перенести всі ті тяжкі випробування. Дякую, Олександре. Влад. Ну, Божа любов, тому що любит показывает это во всем. Вот. И, конечно, через это и учусь. Правильно всем распоряжаться. Это не то, что Господь сразу пускает молнию, если ты не докупил, и тебе оп, молния сразу классно оказала. Бог милый в том плане, что Он допускает в мою пользу. Когда было даже такое, что Бог допустил, что я, извиняюсь за выражение, собаке кашу варил, сам ее ел. Ну, потому что глупость моя довела до этого. А Бог помиловал, научил и потом благословил. Ну, вот, слава Богу. Каша смачна була? С приправой. Як собі варив, я зрозумів, Влад. Бог милосердный и добрый, благий. Он любит благословлять. Знаєте, дорогі мої, більшість із нас знають Бога як батька, як вчителя, як пастора, як царя, монарха. Більшість із нас захоплюється його милосердям, добротою, силою, всезнанням, любов'ю надзвичайною. Але який я радий, що ми будемо протягом цього
курсу пізнавати Бога як дарувальника. До речі, як це в російському перекладі? Даяті. Слухайте, я вам розкажу, як я пережив Бога-дарувальника. З Алочкою ми одружилися в далекому 95-му. Бог дав одного синочка, другого синочка. Ми звершували служіння в Рівненській області. Жили в квартирі не нашій. Нас гостинно прийняли. Ми платили лише за комунальні послуги. А потім нас запросили звершувати служіння уже в масштабах України. Ми переїхали в Ірпінь. Наймали стареньку хатину, дерев'яну, фінський домік. До того там жили наркомани. Я навіть дружині не сказав, хто там жив, коли ми переїжджали. Косметичний ремонтик зробив хоч якось. Знаєте, наші статки, наша підтримка фінансова як служителів була достатньо, щоб заплатити за оренду, комунальні послуги і їжу. І мрія про своє помешкання була такою далекою, такою нереальною, такою просто недосяжною, що... Що робити, якщо ми зустрічаємо щось далеке і недосяжне? І знаємо, що все-таки Бог є. Що потрібно робити, як ви думаєте? Молитись, амінь, ми молилися. Молилися, молилися. Робили те, що могли робити. У моєї дружини Алочки є сестра Неля. Вона жила у Львові. Так сталося, що її попросили на квартиру, буквально в одну сім'ю. О, це особлива була сім'я. Єврейська сім'я. Не тільки той факт, що вони євреї робили цю сім'ю особливою. Господарем цієї сім'ї був секретар Львівського обкому партії в свій час. На той момент, коли Неля прийшла жити в ту сім'ю, він уже помер, залишилася дружина, вдова, мила, інтелігентна, високоосвічена єврейка Міна Єфімовна. Трьохкімнатна квартира у центрі Львова, в гарному, шикарному місті. Неля доглядала за цією милою бабусею 7 років, молилась. Вона стала для неї як друга мама, правда? І уявіть собі, стається чудо. Ця єврейська бабуся вирішує переписати, подарувати все своє майно для цієї самотньої Нелі. І через 2 місяці після цього відходить у вічність. Неля залишається сама у Львові, а ми вже під Києвом. Неля любить велике місто, але у Львові вже не хоче бути. Хоче переїжджати до Києва. Окей, щоб переїхати до Києва, потрібно продати квартиру. Друзі мої, і уявіть собі, що вона продає ту квартиру 100 квадратних метрів за найбільшу ринкову ціну, яка на той момент була. Ми вивчали цей ринок. 115 тисяч доларів. Я віз ці 115 тисяч доларів в пакетику целюфановому. Навіть в Макдональдс приходив, замовлення робили. І молилися довезти. Ми довезли ці гості до Києва. Неля купила собі 2-кімнатну квартиру, а ми кажемо, Нель, слухай, ми оце оренду платимо. Як ти дивишся, щоб ти позичила нам кошти, ми купили квартиру, і щоб не оренду комусь платити, а будемо тобі потихеньку сплачувати ось ту суму, яку ми викидали за орендну платню. Неля без сумніву могла б не погодитись. Для неї це не була вигідна пропозиція. Але вона погодилася. Вона позичає нам, чуєте, фінансова свобода. Я беру позичку. 45 тисяч доларів. Ми інвестуємо в 3-кімнатну квартиру, 100 квадратних метрів. Але через півроку Неля підходить до нас і каже, дорогенькі, я дарую вам ці гроші в ім'я Ісуса Христа. Бог дарувальник. Зараз ми маємо не квартиру 100 квадратних метрів на 5-му поверсі. Ми маємо приватний будинок. 176 квадратних метрів. 7 соток. Знаєте, де знаходиться? Ось тут, напротив парковки ЦХЖУ. Чому? Бо ми зрозуміли. Ми зрозуміли, Бог дарувальник, амінь, він надзвичайний народ, це просто чудо сталося з нами. Але моя дружина зрозуміла, треба мудро управляти тим, що маєш. І вона підштовхнула мене продати квартиру, знайти клаптик землі і будуватись. О, це інша історія, обов'язково колись вам розкажу, але не сьогодні.
Бог – дарувальник. Відкриваємо третій пункт нашого уроку. Третій пункт нашого уроку – що робить Бог і що ми маємо наслідувати. Насправді, тут нам потрібно буде людям звернути увагу на кілька біблійних текстів. І перший із них зараз ми прочитаємо. Хто відкриє Біблію, будь ласка? Біблію, да, візьміть. Хто не взяв, візьміть Біблію. Вона нам зараз важлива. Взагалі на уроці треба буде кожного разу Біблія. Олександре, можна вас просити відкрити повторення закону, 28 розділ, Второзаконіє. 28 розділ, з 1 по 14 вірш. Можна на російській. І ми спробуємо дізнатися, який Бог. Давайте зазирнемо в Боже серце, в Божу природу, аби краще зрозуміти, який наш Бог. Повторення закону, 28, з 1 віршу по 14. Если ты, когда перейдете за Иордан, будешь слушаться гласа Господа Бога твоего, тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповедуют тебе сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли, и придут на тебя все благословения эти, и исполнятся на тебе, если будешь слушать голоса Господа Бога твоего. Благословен ты в городе, благословен на поле. Благословен плод чрева твоего, и плод земли твоей, и плод скота твоего, и плод твоих волов, и плод овец твоих. Благословенны житницы твои, кладовые твои. Благословен ты при входе твоем и благословен при выходе твоем. Поразит перед тобой Господь врагов твоих, восстающих на тебя. Одним путем они выступят против тебя и семью путями побегут от тебя. Пошлет Господь тебе благословение в житницах твоих и во всяком деле рук твоих и благословит тебя на земле, которую Господь Бог твой дает тебе. Поставит тебя Господь народом святым, как Он клялся тебе, если ты будешь соблюдать заповеди Господа Бога твоего и будешь ходить путями Его, и увидят все народы земли, что имя Господа нарицается на тебя и убоятся тебя. И даст тебе Господь изобилие во всех благах, в плоде чрева твоего и в плоде скота твоего, и в плоде полей твоих на земле, которую Господь клялся отцам твоим дать тебе. Откроет тебе Господь добрую сокровищницу неба, чтобы оно давало дождь земле твоей во время свое, и чтобы благословлять все дела рук твоих, и будешь давать взаймы многим народам, а сам не будешь брать взаймы. Сделает тебя Господь главою, а не хвостом, и будешь только на высоте, а не будешь внизу. Если будешь повиноваться заповедям Господа Бога твоего, которые заповедую тебе сегодня хранить и исполнять, и не отступишь от всех слов, которые заповедую вам сегодня, ни направо, ни налево, чтобы пойти вслед иных богов и служить им. Что мы дізнаємося про Бога из цього уривку? Кто він, який він, що він хоче? Благословляючий, Бог благословляючий, але у нього є умови для того, щоб благословити. О, до умов ми ще підійдемо, бо умови, певно, говорять щось про нас. Так. Що ще із цього тексту ми дізнаємося про Бога, його наміри, його бажання? Будь ласка, сміливо, можете говорити свою думку, дайте сигнал рукою, хто хоче сказати, вам дадуть мікрофон. Тетяна? Ну, во-первых, он создал этот мир, и он знает, как он создал, а мы не знаем. И он нам объясняет, как работают его принципы и законы. Ага, они цікаво. Как слуги. Законы как слуги, цікаво. Они исполняют, и добре, все. Добре, цікаво, дякую. Он нам хто объясняет. Ще? Хто ще? Да, Влад. Ну, тут получается, что Господь же хоть прославится. И в том, когда он ставит условия, их исполняешь, то Бог прославляется. Ведь вот написано, 10 стих, «И увидят все народы земли, что имя Господа нарицается на тебе». Вот. Что Господь, Он хочет прославиться везде во всем. Ага. И в порядках финансов везде. Семьи, служения, церкви, общения. А каким чином финансы и слава Божа повязаны из этого текста? Ну, в плане в том, что правильное распределение, постоянно вот это вот, ну, норма везде идет. Вот, и люди, видя со стороны, которые не с Господом, ну, как бы вот смотрят, думают, ну как это, вроде работа у него не очень, вроде я работаю обычным строителем, ремонты делаю, не супер-бупер. Он смотрит, а все есть. И всегда сытый, улыбаюсь, и даже жертвую, и благословляю, там, общаюсь, общаюсь, ездим, везде успеваю. Слава Богу. В этом
Господь прославляється, теж удивляєш. Що... Ага, как бы... ага. Олександр хоче сказати, прошу, мікрофончик. Здесь насчет фінансів, одна із знакових таких моментів благословення – это будеш давати взайми, а сам не будеш брати. Хто хоче так жити? Руки вгору, хто так хоче жити? Да, Господи, навчи нас, будь ласка. Добре. Меня поражает буквальность. Вот иногда мы воспринимаем что-то как аллегория, но буквальное исполнение некоторых слов, например, когда народ Израиля стал независимое государство Израиль, то сразу же, буквально на следующий день, семь стран арабских, семь, одним фронтом выступили против Израиля, чтобы задавить молодое государство. Так. И когда Израиль победил, то эти выступили одним фронтом, а когда бежали, то бежали в всем направлениях. Неймоверно! И здесь написано так, что одним путем выступят, а семью побегут. Неймоверно! То есть вот даже такие моменты очень интересные. Отож, да. Мы видим, что насправді Бог хочет щедро и всестороннє. Зверніть увагу, в усіх сферах нашого життя Бог хоче дарувати нам благословення. Я правильно зрозумів? Про це біблійний текст. Він не обмежується якоюсь сферою. Причому воно сверхъестественно. Почти всі от моменти, які здесь описані, кожен з нас може засвідчувати, як сверхъестественно приходить. Гаразд. А що ми дізнаємося про нас? Є якісь умови, які повинні бути виконані людьми, аби всі ці благословення в усі сфери прийшли? Повиновення, в першу чергу. Повиновення, послушання. Повиновення чому? Послушання чому? Заповідям Божим, Словом Божим, повіленням Божим, откровенням Божим і так далі. Щоб слухатись повіління, то спочатку ці повіління що? Потрібно знати. Абсолютно вірно. Ось чому одна із важливих частин фінансової свободи ми будемо дізнаватись, відкривати такі повеління і принципи, про які раніше не підозрювали. Добре, хто з вас прочитає, будь ласка, Малахії 3:10, що там ми дізнаємося про Бога? Який він? Малахії 3:10. Так, будь ласка. Принесите все десятины в дом, хранилище, чтобы в доме моем была пища, и хотя бы в этом испытайте меня, говорит Господь Саваоф. Не открою ли я для вас отверстий небесных, и не изолью ли на вас благословения до избытка? Что мы дізнаємося про Божі бажання? Що хоче Бог? Господь хоче, щоб... Ще раз, Влад? Ну, получается, що Господь хоче, говорит, хотя бы в этом меня испытайте. Вот. Проверьте. Я лично вот хочу за себя рассказать. Лично я это сделал. А ну, я набрался смелости, и я Бога испытал. Ой-ой. Я взял последнее, отдал, что было. И говорю: Господь, твое слово верно, ты верный Господь, ты говоришь испытать. Я даю все, что есть. Еды было чуть-чуть, все, говорю: Господь, я хочу, вот, чтобы ты прославился, и чтобы тебя прославить еще больше. И я отдал последние деньги. Вот. На следующий день приходит сестра нашей церкви и просит помочь ей здоровенную сумку отнести. Я думал, там кирпичи лежат, наверное, еле донес до автостанции. Вот. Ну и решил себе смиренно пойти назад. Она меня останавливает, дает мне деньги, ту сумму, которую примерно вот я представлял, чтобы купить себе немножко продуктов. Он мне ту сумму дает, я иду в магазин покупаю, и мне как раз еды хватает до следующей там, ну, работы и так далее. Там. Дякую. Так Господь от, верным остался, я его испытал. Дякую. Зараз у мене, до речі, як у модератора, керівника групи, є спокуса знову якихось історій додати. Я прям борюся, щоб втриматися. Добре, що Авраам дихає мені в потилицю, і я розумію, що не можна, Славко, в руках себе тримай. Тому що ще ми дізнаємося про Бога, його наміри, бажання, природу? Здесь ми видим визов. Вызов Бога. Мой знакомый раввин говорит, десятина – это программа минимум для двоечников. Вот. То есть мы, цикаво, знаете, часто читаем это место Писания, берем для себя, забываем, что это место Писания отнесено к отступникам. То есть, ну, вверх почитайте, для которые перестали жить Божьим жизнью. Ага. И Бог приходит к ним и говорит, у вас проблема, я даю вам вызов. И этот вызов начинается с того, что вы должны что-то изменить в отношении меня, и тогда я изменю в отношении вас. А вы попробуйте. И
Я обіцяю, що получиться. Чи можна назвати той виклик, який кинув Бог людям, що він запропонував їм проекспериментувати? Да, ага, да, от да. Воно, таке є місце експериментам. Да, безусловно. Ось чому те, що ми будемо проходити 20 уроків, буде називатися великим експериментом. Ми будемо пізнавати Бога. А що ж мали зробити люди, щоб цей експеримент вдався? Согласиться. А як це мало виявитися? В проявленні, в даному случае, даяния в ту сферу, где Бог повелевает им испытать. Проявление веры. Поверить в это. Да, они должны были поверить в это. И проявить послушание. А як ми можемо розуміти, вірить людина чи ні, що вони повірили? По чому ми могли зрозуміти, що вони таки повірили в добрість і благість Бога? Коли чоловік вірить, він живе согласно цим принципам. І виходячи з цього тексту, що він робить конкретно? Давав десятину. Є! Yes! Да, ага, значить десятина – це щось, що витікає з віри. Да. Це не просто закон, правило, формула. Насправді, давання мінімум десятини може виростати з серця, в якому є віра. Віра в що? В Бога даючого, іскреннього, щедрого давателя. Прекрасно. Хто відкриє Галатам 6.7? Галатам 6.7. Хто відкриє? Хто відкриє? Тут у нас є крило лінивих трошечки. Нічого, Геннадій зараз відкриє. 6.7 Галатам. Шостий розділ, сьомий вірш. Це четвертий, бачите, підрозділ «Божественний експеримент». Ми продовжуємо тему експерименту. Так, прошу. Да? 6-7 Галатам. «Не обманывайтесь, Бог поругаєм не буває. Що посіє чоловік, то і пожне». Що ми дізнаємося про Бога, а що ми дізнаємося про нас? Бог поругаєм не буває. Що це означає? Що означає поругати Бога? Ну, это не просто поругать, да. Обвинить. Нет, не в том, чтобы обвинить. В одному из украинских переводов сказано, с Богом жартувати не можна. Ага, а ще один український переклад, Бог осміяний бути не може. Ви не можете насміятися над Богом. А я задаю питання, а як це тоді людина, може осміяти Бога? Якими своїми вчинками? Виходячи з цього тексту. Якщо ми говоримо о фінансах, да, зокрема. Якщо ми говоримо о фінансах, то опять проявлення непослушання, коли чоловік не віддає то, що от мінімум хоча б мінімум. Окей. Так, хто ще думає? Так, Олександр, прошу. Потім Петро. Там далі написано, як сіять в плоть, тобто сіять тільки для себе. Не святая Троїця, я мені моє, все для мене, тобто Богу нічого не віддає, а от сіючий плоть пожне тління. Так, Петро хотів сказати? Можливо, просто щось, що посієш, те будеш мати. Тобто є зерно, яке сіється відповідно. Ти не можеш очікувати на пожинання добрих плодів, якщо сієш... Не туди і не те. Ага, Бог осміяний бути не може. І що Бог нам гарантує? Який закон він встановив? Я где-то прочитав, що ти можеш сіяти все, що хочеш. Но пожинати ти будеш то, що ти посіяв. Не то, що ти хочеш. Да. Хорошо. Іншими словами, плоть... що ти сієш, та й пожинаєш. Да, то й пожинаєш. Так, що ще із цього закону можна вияснити? Петро, хочу сказати, будь ласка. Що є ріст. Тобто? Сієш. Мається на увазі, що воно росте. Що сієш, то й виросте. Ну, я, може, те саме. Чи маєш ти? А, да, Тетяна, будь ласка. Тобто, якщо ми садимо, допустим, одну сімечку, вырастет подсолнух. Там будет тысячи семечек. Опа! Одну кукурузку, опа! Колос. А я смотрела в энциклопедии, то тогда колос, я поняла, почему очень много собрали тогда пшеницы. Там не такой колосок, как мы сейчас видим, а там, как вот у кукурузы, ага. Там много этих колосков. Такой сорт пшеницы даже был. Вау.
Вот. Дивіться, ще один цікавий принцип. Ми дізнаємося. І, до речі, я читаю це прямо із цього. Селянин має спочатку посіяти, щоб згодом жати. Засіявши поле зерном, селянин має менше, ніж мав до початку робіт. Сіяння – це акт віри. Далі йому потрібна довготермінова віра, аби дочекатися жнив. Але якщо порівняти з тим, скільки він посіяв, урожай здається величезним. Зрозуміли? Останній текст, який ми прочитаємо, 2 Коринтянам, 9 розділ, 6, 13 вірш. Олександр, можна вас просити. 2 Коринтянам, 9, 6, 13. Мені-то? Так, Олександр, будь ласка. При сьому скажу, хто сіє скупо, тот скупо і пожнет, а хто сіє щедро, тот щедро і пожнет. Каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением и не с принуждением, и потому что доброохотно дающего любит Бог. Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всякое время, во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело. Всякое, всякое, всякое. Как написано, расточил, раздал нищим, правда или праведность его пребывает век. Дающий же семя сеющему, и хлеб в пищу подаст обилие посеянному вами и умножит плоды праведности вашей, ну или правды вашей. Что мы дізнаємося про Бога? Який він? Умножающий, дающий, умножает. Он и семя дает, и мы сеем, а он и умножает. И взращивает. И взращивает, и умножает. А як він скупенько дає, так по чуть-чуть? Обильно. Обильно, щедро. А чому він хоче дати обильно и щедро? Всякому доброму. Любить нас, хорошо. От я маю багатько більше, і що я можу? Я ж можу подавитися всім тим, що отримав щедро від Бога. Як ви думаєте, там рука аж просто, уявляєте, вони не в нашій групі, вони в сусідньому будинку на 17-му поверсі, але я побачив руку цієї сестри. Сестро, слухаю вас! Да... Так, хорошо, мені подобається це. І щоб поділитися, амінь. Умножу плоди праведності. Да, прекрасно, чудово, молодці. П'ятий пункт – наше наслідування Бога. Ми тут говоримо, можна сказати про те, що ми повинні наслідувати Бога і виявляти віру. Наше слідування за Богом означає віру. І в кінці нашої зустрічі роздається урок номер один. Хто дасть моїм команда, хто дасть номер один урок мені і, напевно, всім, Авраам, усім уже можна роздавати. У вас є урок номер один? А ну покажіть мені, я хочу переконатись. А, да, у вас є. У вас є пособие для ведущого, для керівника, і є самий урок, правильно? Да. Да. Що я мав би зробити в кінці? Дуже дякую. Да, є, виявляється, є. Пробачте, фальш-старт. Анонс. Да. Що в кінці потрібно зробити нашої зустрічі? Я нагадую, що ви прийшли на першу зустріч нульову, не маючи уроку. В кінці я роздаю вам, як керівник групи, цей урок. І буквально в кількох словах вказую, що ви маєте зробити вдома. Ось це урок номер один. Зверніть увагу. Ви починаєте читати вдома, не спішучи, знаходите час достатньо. Фінансова свобода. Ви прочитуєте, що таке фінансова свобода, короткий анонс про нас курс. Ви прочитуєте 10 біблійських убіждень вдома. Ви дізнаєтеся, які ж ці 20 уроків попереду на сторінці 2. Вау, 20 шикарних уроків буде попереду. Далі ви познайомитеся з одним біблійним героєм, з Новохудоносором, а ще з одним з Ілією. Далі на вас чекає тест на сторінці 5. У цьому простому тесті вам потрібно буде лише на кожну із 20 запитань дати відповідь
так або ні, да або ні. Зрозуміли, да? Ви це робите дома, дорогенькі мої. Перегортаєте сторінку, читаєте цей матеріал, класний, шикарний матеріал. Можете робити собі поміточки, можете підкреслювати якісь особливі речення, які вам сподобалися, слова ключові. Малюйте, пишіть, обводьте, ви вільні працювати, це ваш класний конспект. Перегортаєте знову сторіночку, перегортаєте знову сторіночку і доходите до сторіночки 13-ї. До сторіночки 13-ї ви дійдете, і ви дома дізнаєтеся, які ж ознаки фінансового рабства. А далі, в самого низу 13-ї сторіночки, лічне обов'язательство достичь фінансової свободи. Якщо дома готуючись, ви переживете, прийдете до рішення, твердого рішення рухатися далі на шляху пізнання Божих принципів, якщо ви приймаєте рішення не тільки дізнаватись про ці Божі принципи, але й коритися цим Божим принципам, вам потрібно буде поставити свій підпис і свою і дату цього рішення. Рішення, від якого буде залежати ваше майбутнє. Після цього перегортаєте сторіночку 14. Тут ви знову проходите цікавий тест. І на 14-й сторінці. Ви... Певний підсумок того, наскільки ви уважно читали. На сторінці 15 і 16 ще один дуже цікавий тест, який допоможе вам подивитися на багатьох біблійних героїв під новим кутом. Подивитися так, як ви раніше на них не дивилися. Тож, дорогенькі мої, успіху всім нам і благословіння в цій подорожі під назвою «Фінансова свобода». Амінь. Олександр бере мікрофон і помолиться на закінчення. Будь благословений, прославлен, дивний, чудний, великий, святой Бог, за то, что ты открываешь наши новые горизонты для того, чтобы все сферы нашей жизни и такая часто болезненная сфера, как финансы, были в порядке, чтобы мы имели что давать другим, быть даятелями, как ты, Господи. Научи нас, чтобы наши финансы, мы не были... рабами денег, а мы были мудрыми распределителями денег. Господи, умудри нас в этих исследованиях дальнейших уроков во славу Твою. Аминь. Аминь. Займайте свои места. Спасибо. И вам, да.